29 травня 2014 року, коли я вперше поїхав на війну, на блокпосту в Ізюмі побачив саморобний броньовик нацгвардійців із позивним «Крокодил». Тоді я вирішив, що такі машини необхідно закріпити в історії і написав книгу «Народні панцерники», де зібралось понад 75 машин. Зараз до вашої уваги спецпроєкт про два найбільших бронетанкових заводи в Україні, які створили десятки таких машин. Збираючи матеріал про шушпанцери, як ще називають саморобні броньовики, я дізнався про дві точки в Україні, де їх створили найбільше. Перше імпровізоване підприємство виникло на базі реконструкторів боїв Другої світової під Києвом, а саме у селищі міського типу Чабани. А другий завод сформувався за 100 кілометрів від фронту, в селі Вербки, що на Дніпропетровщині. Вони мають різну історію, але мета спільна. Чим тільки можна захистити українського воїна від російської агресії. Не будь-яка армія з таким не піде воювати вперед. Так, наступати. Це лише намагання себе захистити і намагання навіть ментально захистити тих, хто тобі близький і рідний. Так? І тоді для нас бійці стали близькими і рідними. Весною 2014-го, коли у наших силовиків не було малогабаритних броньовиків, а штатні бойові машини ламалися і кипіли, ще по дорозі на Донбас добровольці майже не отримували технічного оснащення від держави. Максимум – автобуси та вантажівки з народного господарства. У липні місяці ми отримали БТР-70, але вони старенькі, дуже неповоротні і не вистачало нам таких мобільних, легкоброньованих транспортних засобів для супроводження колон. Батальйон був розкиданий, тоді воювали блокпостами за день для того, щоб об'їхати всі блокпости. Це було десь 100-120 кілометрів. Волонтери ж орієнтувались на мобільніший транспорт, зокрема євробляхи, який не попросить десятки літрів пального, щоб з'їздити по воду. Передавали і хендмейд-броньовики, які були на вагу золота. Такі шушпанцери не назвати надшвидкими. Та коли стрілка спідометра сягає за 60, то навіть професійному ворожому снайперу годі цілитись. Особливо, якщо є якась броня і вона наварена під кутами. 14-й рік це не було стабільної лінії фронту. Все на блокпостах, на опорниках стояло ДРГ, засади. І от ці машини виконували роботу супроводжувальних колон, вони завжди озброєні ДШК були. Все, що треба, все підвозили. Маючи знайомих, які пішли до 11-го і 25-го батальйонів, представники торгової марки «Мілітарист» передали на війну техніку, яку раніше використовували для страйкболу. По 2 БТРи, ЗІЛи, шишарики та УАЗи. Так столичні реконструктори об'єднались з офроуд-клубом «Ридван», щоб забронювати один з них. Володя Пацера ще з хлопцями, волонтерська група така «Ноги голуба», Макс Мясников і компанія залучали спонсорів. З УАЗа зробили такий броньовичок. Багато у нього було назв: кузнечик, м'ясорубка. Кузнечик, коник, до нього так воно прикипіло. Тоді не вдавалося дістати бронелисти. Та навіть за такої удачі прайс для однієї машини становив би $15 тисяч. От із бронесклом пощастило більше. Німецький дідусь Шульц, дізнавшись, що це для війни проти Росії, подарував кілька великих шматків. Було дуже багато машин в 2014 році, на яку просто там повісили 18-20 мм сталь обикновенну. Вона упала на коліна і все, вона не поїде. Тоді було питання зробити щось таке, щоб воно їздило, і крім того, щоб їздило, воно ще тримало кулю. Тож, зрізавши з 469-го 90% кузова, кияни взялися винаходити власний рецепт захисту, або так званий сендвіч. Була металобаза, сталь 3, просто стріляли по всьому. Стріляли по металу, стріляли какую-то фанеру, пробовали, как ведет себя пуля, что она пробивает, каким образом. Плюс еще мы смотрели историю югославского конфликта, у них было очень много самодельных бронемашин, и смотрели, как бронировали они и из чего. И нашли максимально легкий вариант в тех условиях, в которых мы были. 2 листа металу, між якими вставлені металеві кутки. Куля, коли попадає, пробиває перший лист, з неї вже злітає оболонка, і потім енергія гаситься цими кутками. І скільки ми стріляли, коли машину пригнали на Карачун, стріляли, перевіряли, наскрізних отворів не було.
З появою такого проєкту небайдужі земляки поповнили майстерню необхідним інструментом, зварювальним пристроєм і навіть плазморізом, бо ж болгарка не всесильна. Це було літо, було дуже тепло. І дні були дуже довгі, тому розбирали ми його прямо ось тут. З цієї сторони ворота, загнали його туди в майстерню, метал різали там на вулиці, приносили і ось прямо в цих воротах ось тут його варили. Працювали над коником 5 діб без упину. Завантажували близько 4-ї ранку і для транспортування дивоброньовика на Донбас обрали не менш чудернацький спосіб. Там є естакада така для ремонту машин. Коли його відправляли, загнали ЗІЛ-131 мілітариста, який теж віддавався в 11-й батальйон. Загнали автомобіль туди, поставили доски і по доскам задом заїхали в кузов ЗІЛа, затинтували його, бо на нього ще фарба дуже свіжа і прилипала. Бронегероя привезли на гору Карачун після звільнення Слов'янська. Там оснастили станиною і озброїли 12,7 мм кулеметом ДШКМ. А ще автори з Чабанівського бронезаводу передбачили варіант мінування шушпанцера. Коник має особливу опцію, яку я не бачив у жодному заводському або саморобному броньовику. Це такі кронштейни під протипіхотні міни МОН-50 по всьому периметру на випадок, якщо екіпаж потрапить в оточення. Коник виконував завдання у Дебальцевому, вижив під час обстрілів у Фащівці та Чорнухиному. Словом, не дивився багатенько. На нього навішали доволі масивний армор з металу. На мою думку, вийшла дуже тяжка машина, вийшов дуже тяжкий броньований автомобіль. Підвізка УАЗика не розрахована на таку вагу, тому ламалась ходова, не витримав двигун. На нещадних шляхах Донбасу і ралійна техніка б не витримала, тому не обійшлося без ремонтів. Та й двигун там згодом був перекинутий із сеперського донора. Головне, що машина виконала свої функції і досі на ходу. Чого не скажеш про більшість шушпанцерів початку війни на сході України. Ми у Дніпропетровській області, село Вербки, і на початку війни на Донбасі тут утворився Народний бронетанковий завод. За ці 7 років вони створили кілька десятків саморобних броньовиків, а загалом відремонтували 177 одиниць техніки. Це село можна назвати кордоном між Донбасом та іншою Україною. Далі йде перша шахта, і так вони шикуються аж до Ростова. За добу тут проїжджає по 120 автобусів з гірниками. Саме більше один раз стояло на цій території 17 машин. Тут стояв і БТР, там БРДМ, далі 66-й, сюди заїжджав ЗІЛ, цих плит не було. Оце ось палатка, вона вже згнила. Оце вона стояла отут, ми там робили і БРДМ, і цю ж робили Мазду. Там фарбували, внутрі немає. Я не знаю, чого він не приїхав. У нас тут є такий Валера, він всі їх красив. Приїжджали і серед ночі, і до ночі займалися цим. Дуже багато. Координатор Вербківського бронезаводу Віталій Сенченко розповів, що, як і я, бачив в Ізюмі броньовик «Крокодил» 1-го батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Вивчивши зовнішні допрацювання і посидівши всередині, він надихнувся цією темою. Тож погодився спробувати сили, коли хлопці з цього ж підрозділу пригнали свій УАЗ. Бобик позбувся деяких елементів, а задню частину наростили на 80 сантиметрів. Завдяки подальшому бронюванню машина стала важчою десь на 300 кілограмів. Працювали над УАЗом у різний час 5-6 умільців. Не рахуючи безкоштовну допомогу, у його тюнінг вклали близько 7 тисяч гривень. Завезли машину у Вербки, через 10 днів приїжджаємо, а там такий квадратний броньовичок, майже як у Леніна був. Потім деякі хлопці, які ним займалися, пішли на війну по мобілізації. Вже їм місцеві допомагали, чим могли. Машина ж залучалася до звільнення Рубіжного, Сєвєродонецька і Лисичанська. Також виконувала завдання у Дебальцевому і навіть помилково втрапила до окупованої Горлівки. Люди як в армії, так і в тилу, вони вперше з цим стикнулися і вчилися. І я маю надію, що такого досвіду українцям більш ніколи не буде потрібно. Ще один витвір Ульянівського автомобільного заводу, але бортовий, у Вербках бронювали для міжнародного миротворчого батальйону Джохара Дудаєва. Проте їм машина не підійшла. Знайти нових власників допоміг випадок. Столичний волонтер Мирослав Гай пошкодив колеса під Павлоградом і попросив про допомогу. Машину відремонтували оперативно. Тоді він погодився переправити жука з 6-мм бронею до майбутніх ССОшників.
Отже, все. Волонтери Павлограда виконали своє завдання. Вони зробили машину, яку ми передали 8-му полку спецназу. Наш фонд виконав своє завдання. Він і цю машину сюди привіз. Хлопці завтра, ми сподіваємося, поїдуть на броньованій машині на бойове завдання. Разом переможемо. Окрім своєрідного камуфляжу і тризуба, машина отримала логотип «Оберіг» від Народного бронетанкового заводу «Вербки». Історія його виникнення майже казкова. Варили БРДМ, прилетіла голубка, сіла на сварщика, він навіть не зрозумів. Ось Коль. Він навіть не зрозумів, що це було. І вона потім півдня ходила по цьому БРДМ. Лупир Олександр, він відганяв. Це він перший Урал, який він приганяв, ми робили. Це вже після УАЗа. То вони виїжджали з аеропорту, вони дуже обстріляли. Хлопці живі залишилися, і дзвонила жінка, дякувала. І якось воно і совпало це все, і ми залишили його як оберіг. Я був вражений, тому що, ви ж самі бачите, тут площадка, просто бетонні пліти, будемо казати, літні люди, шахтарі, колгоспники, пенсіонери. Працювали по 12 годин, не вилазили на сонці, дядя Ваня, вон там і зараз є Коля. Бронювальники використовували все, що було під рукою. Щось везли волонтери та бійці, щось тягнули односельчани. Хтось допомагав грошима, хтось руками, а хто матеріалом. Не завжди з магазину. До нас потрапила Мазда, гнила ніяка взагалі. Рама пополам переламана і не було матеріалу в той момент. Чоловік пожертвував ворота. 4 метал, він каже, вони все одно важкі перероблю. І ми зробили на нього кузов, бойницю спереді зробили під станок. Чабанівський коник на Донбасі виправдав сподівання і можна було б робити такі далі. Проте війна змінювала свій характер, і волонтери всіляко намагалися встигнути за потребами підрозділів. Вони усучаснювали власні напрацювання, хоча сталою залишалася традиція встановлювати кронштейни під кулемети від дяді Вані та взувати проєкти в уазівську гуму. На такій навіть після влучання кулі чи уламка ще можна проїхати певну дистанцію у безпечний район. Та й на бездоріжжя ефективніше. УАЗовська резина, під аеропортом на Глині, їде колона напроти мене 3 джипів 93-ї бригади. На задньому мості тільки руль вправо, машинка пішла слухняна. Вони дьорнули на імпортній модній резині і їх почало крутити. Наступним творінням столичних реконструкторів та любителів офроуду став броньовик «Крокодил», на який навішали більше броні. Відтюнінгований за 40 тисяч гривень, проєкт йшов вже на базі іномарки. 3,3-літровий турбодизельний Nissan Patrol придбали волонтери мегаполіграфу. Свій бойовий шлях бронемашина почала разом з 11-м батальйоном у Фащівці, де вижила під російськими градами, і після першої ротації повернулася до Києва у передсмертному стані. І навіть як скрив, на машині не було взагалі живого місця. Мотор був, не то що мертвий, він був мертвий. Вся тормозна система вже нікуди. А приїхала вона своїм ходом, в принципі. Після ремонту машина була під Донецьким аеропортом, на шахті Бутівці та Чонгарі, що біля Криму. Кажуть, зараз Шушпанцер в музеї на Черкащині. А для наступних проєктів були придбані 3-дверний Ford Explorer або Анаконда та 5-дверний Nissan Navara, він же Верблюд. Обидва бронювалися паралельно та за однією технологією. Щоб підвізка витримувала навантаження, посилювали її подушками курочок Буша, за прикладом контрабандистів 90-х. Для Форда був подарований причіп, щоб возити до штабу документацію та стіл комбата, буржуйку та інше майно. Напарник брав більше людей. Верблюда 9 чоловік сідало, висаджувався десант, нормально відділення працювало. Ясно, що на далекі подорожі ні. Але в радіусі 20-30 кілометрів група виїхала на одній машині, відпрацювала. Якщо їх буде 2-3 маленькі, тихенькі, ти попади по ній. У Вуглегірську на перехресті штани по нам стріляв ворожий танк, проте не влучив, бо ми йшли зигзагами. 2 лютого на шляху з Луганська до Дебальцевого вийшло аж 2 танки та почали вести вогонь. Один снаряд перелетів метрів на 10, і тоді я отримав контузію, пошкодження ребер та суглобів. Та ще більш дивовижний випадок стався з броньовиком «Вовк», який у Чабанах створили за революційною технологією, поєднавши гартовану та негартовану сталь. Обійшлося втричі дорожче, але півтонни полегшення машини на фронті врятувало водію Валерію життя, коли невідомою місцевістю приїхав до одного підрозділу. Бо я ще до комбата сказав, чому вони прикриваються, один до вас в'їзд. Він куди ти заїхав, туди. А взагалі ми не прикриваємо, бо там мінне поле. В смислі? Там просто заміновано. Можливо, спасло колія. Міни ставлять під колію грузового автомобіля, тут вужча база. Можливо, що зима, можливо, що навантаження на ґрунт. Не знаю причин, але я перед вами.
Останніми проєктами для фронту від активістів з СНТ Чабани стали рейдово-дозорні машини «Чіп» і «Дейл», базу для яких придбав шоумен та волонтер Сергій Притула. У 2015 році необхідні були більш відкриті автомобілі з так званою пасивною бронею, функцію якої могли виконувати ящики та ніші з майном, а також каністри. Ці машини могли швидко з'явитися, застосувати свою потужну вогневу міць та зникнути з поля зору ворога. На фронті їх розділили. Одна була при штабі, інша напередку. Об'єдналися вони вже 2016-го під час ремонту в столиці. Вони попали під мінометний обстріл і від нього тікали. І там якраз бетонка була, і скоріше всього, що осколок від рикошетів від бетонної плити пішов мимо радіатора, він не зацепив радіатор. І якраз застряв в кришку цепі ГРМ. І він там торчав, коли це пробило, він його тер, потім просто цепок лопнув і клапана зустрілися з поршнями. Це все. А осколок так і залишився. Ми цю кришку хлопцям подарили. Надалі їх модернізували та розширили лінійку озброєння, яка могла містити ПКМ, ДШК, АГС і гранатомети. Відомо про ще 2 рейдовики за такою ж технологією для морпіхів, які все ж пішли до правого сектору. На згадку про саморобні броньовики волонтерам Вербківського бронетанкового заводу залишаються прапори, шеврони та реєстраційні номери автомобілів під проєкти. Віталій Сенченко каже, є ще й уламок міни, який міг забрати життя водія одного з Уралів, що тут бронювався. Під Желанним, десь в районі Опитного, там прилетіла міна в ходу. То водій навіть і не зрозумів, що відбувається. Вилетіло зеркало. І через зеркало пройшло кусок осколка, застряв в оцій броню пробили, застряв вже в кабіні. Броня лист метала просто. Його пробило. Привіз мені, подарував тоді. Це був ганкеріер «Ангеліна», озброєний заушкою, який тут робили з грудня 2014 року по січень 2015-го. Кабіну тоді обварили металом завтовшки 8 мм. Для захисту лобового скла та частини бічних вікон створили спеціальний щит, який відкидався на капот. В ньому прорізали 2 бійниці приблизно 10 на 30 см, які прикривали металічною сіткою. Щит врятував життя водія Михайла, послабивши швидкість уламку. Задня частина машини була захищена за більш кардинальною технологією. Із шахт привозили резину ленту, тросова, вона важка така. Ми теж провірили це спочатку, накладається лист металу, вариться короб і в борт засипали пісок. За ним всередині чіпляли ленту, прикручували ленту, осколки, держи, не пробивало ніде нічого. Кулі 7,62 тримало. Таким чином, у Вербках вдосконалили ідею додаткового захисту, коли за антикумулятивні сітки та решітки бойових машин кидали мішки з піском та інше майно. У такий спосіб потім бронювали ще кілька Уралів. Про 2 з них, які прозвали кіборгами, навіть ходили легенди. Місцевий волонтер і партизан Анатолій чув їх, коли потрапив до полону і сидів у донецькій ізбушці. До мене у камеру кинули бойовика за порушення дисципліни. То він розповів, що у Донецькому аеропорту в секторі їх обстрілу їхав Урал. Вони по ньому шмаляти, кулі лягають, а його не беруть. Казав, якась чарівна армійська вантажівка «Укрів». Ці машини 93-ї бригади боєць батальйону Донбас із позивним «Диктатор» побачив у грудні 2014-го. Тоді розговорився з водіями і дізнався, що їх забронювали земляки під Павлоградом. Коли за мобілізацією пішов служити до 25-ки, постала необхідність зробити з Урала броньовик, тому звернувся у Вербки. Меценати, волонтери і профспілки швидко порахували і зібрали все необхідне. Створений за 9 днів «Шушпанцер-трансформер», за оцінкою «Диктатора», став кращим витвором місцевих кулібіних. Наприклад, на трансформер вони поставили стойку через там крестовину для ПКТ. Поставили стойку, вивели, треба ж електроенергію, прямо вивели розетку, туди ми поставили кулемет, лента була на 1000, з бойової машини десанта поставили. От дивіться, вони люди перший раз уже, тобто вони вже робили броню, вже таку, вже справжню бойову.
Дуже чудово, що тут згадали багато людей, хто це зробив. Ми знаємо, що багато із них не стали такими медійними і популярними, так як деякі волонтери. Але тим не менше, головне те, що це унікальна риса того часу. От те реально живе, що відрізняє цей час від до і після, що дійсно можна показати в музеях і залишити на віки. Народні бронезаводи у Чабанах та Вербках – найяскравіші приклади прагнення українського народу захистити своїх воїнів в умовах нестачі техніки. З огляду на зразки таких течій у різних збройних конфліктах світу за останні 100 років український найбільш яскравий та різноманітний. Честь і шана людям, які доклали до нього руку.